У цьому сквері Андрій Хижній кожного дня гуляє з дитиною. Чоловік розповідає, тут зламані гойдалки та ліхтарі, облучена фарба на лавках. Тож вирішив створити петицію на сайті електронних петицій Запоріжжя, де пропонує реконструювати сквер залізничників. Вона зареєстрована під номером 6603. Відсутнє освітлення. Відсутнє освітлення. Протягом багатьох років його тут немає. Були навіть випадки нападу на жителів. Пограбування були. Лавки не у належному стані. Дерева треба привести до належного стану. Хотілося б, щоб цей сквер, котрий був заснований у 60-х роках, привели в належний стан, щоб він був європейського зразка та жителі місцевих районів сюди приходили. Отакі ось тут качелі. Ось такі гойдалки, відсутнє покриття, фарба лущиться. Щоб її провернути, треба зусилля. Автор петиції Андрій Хижній пропонує створити на цій території дитячий спортивний майданчик, скейт-парк, встановити антивандальні шахові столи та багато іншого. Дитяча площадка, яка... Дитячий майданчик, він давно не модернізувався, його давно не ремонтували. Своїми силами місцеві жителі за участі молодіжної ради профспілки залізничників намагалися його привести в належний стан. Але тут потрібна підтримка міської влади. Батьки з дітьми проходять повз цей дитячий майданчик, він небезпечний. Хочеться, щоб він був з балансирами, лазанками, антитравматичним покриттям, щоб були сучасні гойдалки, у сквері стояли нормальні лавки, урни. У петиції ми також попросили розглянути можливість створення скейт-парку в нашому районі, дуже багато молоді. Також поставити столи для шахів, щоб дорослі жителі району приходили та проводили час, відпочивали. Житель одного з будинків, що знаходиться біля скверу, Євген Кійко, розповідає, колись у цьому сквері був літній кінотеатр. Тоді ввечері кожну суботу та неділю діти та дорослі приходили сюди дивитися стрічки. А нині зеленою зоною люди бояться ходити. Вечором тут збираються люди, які не хочуть виходити на людей. Тобто отут співи, гики, крики. Понимаєте, скандали, тому що тут темне місто, кубло. Люди бояться через це ходити. Парк обов'язково должен бути. Він должен бути освітлений. Запоріжанка Людмила Чердакліїва вважає, ця зелена зона особливо потрібна місцевим жителям, адже поруч мало місць, де можна відпочити на природі. Парк нам дуже потрібен. Дуже мало зон залишилось зелених по городу. І так нема вже куди з дітьми подітися. Парк хороший сам, мені подобається. Сквер гарний, мені подобається. А якщо б майданчик цей був, було б зовсім добре. Щодо реконструкції скверу, жителі будинків 16-18-20 за адресою вулиця Костянтина Великого зверталися до районної адміністрації Олександрівського району Запоріжжя з 2017 року, розповідає автор петиції Андрій Хижній. Останнього разу вони надсилали інформаційний запит голові районної адміністрації Валерію Мостовому, на який отримали відповідь у червні 2020 року. Поки немає ніякої реакції. Поки немає ніякої реакції. Максимум, що тут роблять, це прибирають. Ми казали також про освітлення, але там якісь складнощі були по парку, у чиїй власності знаходиться він. Парк колись був у власності залізниці, але вона придала цей парк місту. У листі відповіді зазначено, що виконавчим комітетом Запорізької міської ради було прийнято рішення про закріплення елементів благоустрою по вулиці Залізничній з 13 по 15 будинок за районною адміністрацією по Олександрівському району, а також, що на наступні роки є перспективні плани по розробці проєкту реконструкції об'єкту, в яких закладене і будівництво систем зовнішнього освітлення. Станом на 14 квітня за ініціативу Андрія Хижнія на сайті електронних петицій проголосувало 265 осіб. До кінця збору підписів залишився 51 день. Аби петиція потрапила до списку тих, котрі розглядатиме міська рада, загалом необхідно набрати 750 голосів. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.